У квітні до Дніпропетровського геріатричного пансіонату завітала делегація з Німеччини. Європейські сусіди пообіцяли допомогти реставрувати частину будівлі для вимушених переселенців. За 2 місяці двері корпусу відчинилися для 70 постояльців. Если это комнаты для проживания, они оборудованы многофункциональными кроватями. Отдельные светильники возле каждой кровати, отдельно вызов медицинского персонала с выводом на пункт. Ремонт провели капітальний. Повністю змінили сантехніку, встановили нові ліжка, утеплили стіни. Загалом витратили близько 5 мільйонів гривень. Німці наголошують – співробітництво раді. А керівництво пансіонату зазначає, що одним відремонтованим поверхом справа не закінчиться. Есть уже договоренность с данной организацией о том, что сейчас они продолжают комплекс ремонтных работ и буквально в ближайшее время вот над этими всеми помещениями начинается ремонтироваться 3-й, 4-й и 5-й этаж. Мешканці пансіонату скромні, на життя не скаржаться. Задоволені всім – від їжі до ставлення персоналу. Єдине, що турбує людей – відсутність нормального постачання гарячої води у теплий період. В'ячеслав та Любов – вимушені переселенці з Донецької області. Зустрілися 4 роки тому і з того часу не розлучаються ані на хвилину. Відремонтований корпус приймають добре і свою кімнату зустрічають належним чином, тримаючись за руки. Ми познайомилися в Лімані, теж Донецька область. Уже 4 года прошло. Сколько лет ты меня искал? 65. Да. Да, ездил всю Россию. Ремонт. Сейчас мы, конечно, находимся на первом этаже. Первый этаж состояние неплохое тоже. Да. Неплохое. Но уже сантехника тоже выходит из строя. Здесь это, конечно, все новое. Все сделано на совесть. С Любашкой мы довольны. Нас сюда переселяют, как переселенцев. Аліна Цибульник, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.